Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі про таке. Юлія Світлична відвідала Коломацький район із робочим візитом. Енергія світла на Харківщині. Як впроваджується додаткове освітлення районів області? Як в регіоні проходитиме святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні? Губернатор області Юлія Світлична із робочою поїздкою відвідала найменший з районів Харківщини – Коломацький. Там голова області провела нараду з керівництвом району, поспілкувалася із громадою та перевірила хід робіт на інфраструктурних об'єктах. Зокрема, оглянула центральну вулицю селища, що була капітально відремонтована. З нагоди 25-річчя Коломацького району Юлія Світлична подарувала місцевій громаді новий шкільний автобус. Його було придбано за співфінансування об'єднання територіальної громади та обласного бюджету. А ще розповіла про подальші плани розвитку району. Будуть зроблені ремонти в НВК Коломаку. Ми зробимо спортивну залу, а також відремонтуємо і поставимо нові вікна для того, щоб діти взимку могли комфортно займатися. Зробимо ремонти в Резуненківському НВК, відремонтуємо дах, а також поставимо нові вікна. І в Шелестовському НВК також замінимо частину вікон. Будемо працювати над тим, щоб зробити нові майданчики штучним покриттям для усіх любителів футболу. Цього року також плануємо завершити ремонт інших інфраструктурних об'єктів. Також в Новоіванівському будинку культури розпочнемо ремонт. На це виділили 7 мільйонів гривень. Будемо робити і поточні ремонти доріг. Коломацький район області освітлений на 100%. Це стало можливим завдяки реалізації проєкту «Енергія світла на Харківщині». Як впроваджуються ініціативи губернатора Юлії Світличної щодо обладнання світлом вулиць найвіддаленіших куточків області, вивчала Юлія Котелевська. «Енергія світла» – проект, покликаний освітити вулиці районів області та модернізувати вуличне освітлення Харківщини, що вже існує. Першим районом, де з'явилися сучасні ліхтарі, став Коломацький. Люди кажуть, освітлення тут не було, скільки себе пам'ятають. Ой, та на це освітлення все ждали його давно, його казали, не буде, поки й помрете. Уже так і так видно, вже по кругом світи поборіть, по тим, по дорозі, по трасі, кругом видно, все хорошо вже. Вечором не страшно ходити. Відтепер в районному центрі світильників на вулицях побільшало. Це стало можливим за ініціативи обласної влади. Велику увагу приділяємо освітленню районів. Сьогодні в Коломакі реалізували вперше в Харківській області великий проєкт обласний. СМТ Коломак освітлено на всі 100%. Таку роботу продовжимо на 3 роки наперед і будемо освітлювати всі райони Харківської області, тому що це питання не тільки якості і комфорту, це питання безпеки і розвитку кожної території. Освітили і селище Шелестово. Там з'явилося 9 нових ламп. Не тільки по вулиці, а й на території школи. Зокрема, 3 з них на стадіоні. Це крок вперед, бо менше уваги приділяли ж бо селу, а зараз якось більше сільським дітям, наближені вони до місцевих дітей, тому що, ви знаєте, як освітлено, наприклад, місце Харків чи Полтава, то для нас це дуже велика подія, як для села. Світлодіодні ліхтарі не тільки поліпшують якість освітлення, а й підвищують енергоефективність. А ще одна така лампа дозволяє економити більше, ніж 1500 гривень на рік. Это энергосберегающий проект, который позволяет не только экономить на лампочках, на это светодиодные технологии, а еще на самом режиме работы уличного освещения. В этой подстанции стоит, многофункциональное реле, которое позволяет включаться светильником автоматически в любое время, як запрограмуємо. У літній час ліхтарі працюватимуть з 9 вечора до 12 години ночі, а зранку увімкнуться ще на годину з 4 до 5. Тут стоїть таймер. Можна включити в любе задане время, коли треба. Можна утром, можна вечором, можна серед ночі включається він, виставляється время, і він включається в удобне людям, так як можна. Хто на роботу йде, хто з роботи йде, щоб вулиця освіщалася. Про
Проект «Енергія світла» розрахований до 2021 року. Він передбачає повне вирішення проблем освітлення в усіх населених пунктах області, зазначила губернатор Юлія Світлична. Після Коломаку «Енергія світла» просуватиметься далі. Ми розпочали проект «Енергія світла», і я взяла під особистий свій контроль. Після Коломака будемо зосереджуватися на районах, які знаходяться поруч, а також розподіляти фінансування на ті райони, які вже підготували документацію і які вже готові для того, щоб впроваджувати. Ми виділили на фінансування із обласного бюджету у березні цього року всі необхідні фінанси. Будемо дивитися, які райони вже освоїли, яким районам потрібно докласти більше фінансування, щоб вони якомога більше освітлення зробили в себе на території. А також будемо дивитися, які можна буде вулиці на наступні роки запровадити у план, щоб якомога більше людей побачили свої вулиці в освітленому вигляді. На це вони розраховували десятиріччями. Тому робимо цю роботу для того, щоб наші люди жили в комфорті і в безпеці. Цьогоріч світло з'явиться більше, ніж у 130 населених пунктах, каже Юлія Світлична. Наступним районом після Коломацького, де розпочинається реалізація проєкту, став Дергачівський. Там вуличне освітлення планують реконструювати в 4 населених пунктах. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини. Завтра Харківщина відзначатиме День пам'яті та примирення. 9 ж травня традиційно День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відсвяткують в усіх районах області. Що саме і де буде відбуватися, розповів заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Черняк. Вже декілька років, як Україна приєдналася до всього світу у відзначенні 8 травня – Дня пам'яті та примирення. В цей день ми згадуємо тих, хто в різні часи і в різних війнах поклав своє життя заради своєї держави. Тож у 10-й годині на Меморіалі Слави відбудеться покладання квітів. В цей день відбувається акція «Перша хвилина миру». І так само ми приймаємо в ній участь і запалюємо свічки. У нас це випадає на 23-ю годину 01 хвилина. І я хочу відзначити, що із року в рік, і завтра, я думаю, що ми будемо свідками того, що кількість людей, які приходять на цей захід, зростає. 9 травня, в День перемоги у Другій світовій війні, скрізь в районах області, навіть в невеликих селах, будуть проходити урочисті заходи. Шанування ветеранів, їх на сьогодні в області залишилося лише 1500 чоловік. Будуть відбуватися святкування з урочистостями, з покладаннями, безумовно, квітів до місць шанування і святкування, безумовно, з концертними програмами, з польовими кашами обов'язково. Тобто це дійсно буде широкомасштабне свято. Але наймасштабніше дійство відбуватиметься 9 травня на меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва», що в Дергачівському районі. Нагадаємо, що саме звідти почалося звільнення Харківщини у 43-му році. Обласна адміністрація запрошує туди всіх харків'ян та жителів області. Безкоштовні автобуси будуть курсувати з 8 ранку до 16 години від станції метро «Держпром». У 10 годині ранку буде офіційна частина покладання квітів до монументів. Після цього розпочинає роботу і зали музею, там великі музеї, всім відомо, Другої світової війни. Там буде виставка сучасної військової техніки Збройних сил України. Також на висоті маршала Конєва для ветеранів концерт і польова каша. Для героїв обіцяють створити зручні умови, бо більшості з них вже понад 90 років. Варто зазначити, що до свята перемоги кожному ветерану нададуть матеріальну допомогу в сумі 2000 гривень. Велику увагу в ці дні приділятимуть безпеці на масових заходах, щоб не допустити різного роду провокації, підсумував Черняк. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. Зустріч двох поколінь напередодні Дня примирення та Дня перемоги у Другій світовій війні. Виставу «Листи незнайомому другу з Нью-Йорка» представили у Харкові. Харківське мистецтво було представлено на Західній Україні. Два покоління, які знають, що таке війна. Ветерани Другої світової та волонтери і учасники АТО зустрілися, аби поговорити про страшні події та пережити. Зустріч пройшла в Укрпхолі. Там стартував проект «Блокпост пам'яті».
Опанас Текучев згадує, повістку отримав у 17 років. Уродженець Красноградського краю, його відправили служити на Північний Кавказ, потім у Сталінград, далі у Харків, а після у Шепетівку. Там їх полк відбивав наліти нацистської авіації. Зброя Опанаса Калиновича була 85-мм пушка. Фото її він приніс із собою. Задача зенітної артилерії в тому, щоб не допускати самоліти противника к об'єкту і уничтожати їх над об'єктом. И мы, когда люди все начинают, налет начинается и начинают свистеть, падать бомбы, люди все прячутся, а нам надо выходить. Мы должны отражать. Войну я прошел в Шепетовке в этой. Мы сбили там, сбили наш полк, сбил 49 самолетов. Завершив війну Опанас Калинович у Польщі. Нині йому 92. І сьогодні він прийшов до Укрпхолу, аби зустрітися з нинішнім поколінням, у тому числі і воїнами АТО. Я сьогодні прийшов поздравити всіх з наступаючим великим праздником, Днем Победы. І розказати, як я, будучи молодим чоловіком, воював. Поділитися своїм опитом. Ігор Пушкарєв теж знає, що таке війна, бачив її на власні очі. У 2015-му боронив Україну в зоні АТО. Каже, після поранення почав громадську діяльність. На думку чоловіка, таких зустрічей має бути більше. Дуже мало ветеранів, які дійсно були, які пам'ятають, що відбувалося. Да? І дуже би важливо було на самом деле сюди приводити молодіж. Не в школьному форматі, а в такому менш формалізованому, щоб вони бачили, могли б задавати питання, грубо говоря, пощупати, да? Живем пообщаться. Проходила зустріч в Укрпхолі. Тут з 2015-го працював майданчик для волонтерів та усіх, хто прагнув допомогти армії. Нині організація розпочинає роботу у новому форматі. Тут стартує проект «Блокпост пам'яті Слобожанщини». Це, кажуть, задля патріотичного виховання молоді. Дітей приводимо сюди. І знаєте, коли підійшов маленький мальчик і сказав, второй підходить, а от там, він говорить, що там висить його папа. Я говорю, да. І ребенок, ви знаєте, пусть он маленький, но у него уже что-то происходит такое, что он понимает, что а как же так, почему папа там? Приходится объяснять, говорить. Мы готовы проводить экскурсии. Будут ребята, которые можно все взять в руки, потрогать, мухи эти, страшные эти вещи. Дети должны понимать, насколько война страшна. За словами Марини Полякової, нині волонтери готують новий проект під назвою «Історія нескорених». Вже згодом у харківській підземці має з'явитись вагон, присвячений темі АТО. Кристина Загребальна, Євген Серіков, вечірні новини. Нью-Йорк у Донецькому степі. У Харкові представили виставу «Променад. Листи незнайомому другу з Нью-Йорка», яка розповідає про життя прифронтових містечок і селищ. Головні актори – діти з донецького селища Новгородське. І у кожного з них своя історія. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Привіт, Майк. Я живу в поселку городського типу, який називається так же, як твій город – Нью-Йорк. У нас в Донецькій області неспокійно. Однажды нас ночью разбудил рев танка. Вслед за ним через день пришла война. Назва вистави має свою родзинку, адже селище Новгородське, з якого родом усі актори, до середини минулого року називалося Нью-Йорком. Режисер Ольга Данилюк розповідає, ідея такої вистави з'явилася, коли була волонтером у зоні АТО. Мені хотілося, власне, розказати про цю територію трохи по-іншому, як ми кажемо, без купюр і кліше. І, власне, жива форма театру дозволяє ці бар'єри долати. І розказую про це життя очима підлітків, які от живуть практично на лінії розмежування. Вистава складається з багатьох локацій. Тут і шахти, і дитячий майданчик, і кімната, де під звуки телевізора чути вибухи. Спочатку було непросто знайти вмотивований колектив, розповідає Ольга, але потім рішення підказало саме життя. 16 дітей з аматорського колективу у Донецькому селищі Новгородське – не тільки виконавці ролей і пісень. Власне, саме на їх історіях і відчуттях побудована вся вистава. Говорять, що перемир'я, все, а ми хочемо показати, що у нас все ще продовжуються воєнні дії, ми хочемо миру, і все одно в кожній локації у нас діти розказують свої історії, і кожна історія закінчується тим, що ми хочемо миру, і нам хочеться, щоб це все закінчилось. На виставу йде багато ресурсів та зусиль, розповідають організатори. Навіть діти-актори допомагають з декораціями, бо іноді буває, що їх треба зробити за 2 дні. Творча група складається з 45 акторів, і для того, щоб вистава відбулась, потрібна неабияка підтримка, в тому числі і з боку влади.
Мені було дуже приємно, коли до губернатора області Юлії Світличної звернулися організатори, пані Ольга Данилюк, з тим, щоб Харків також прийняв цю виставу. Це, да, соціальний, це культурний проєкт, але це ще й школа життя. Для того, щоб наша молодь, наші люди краще побачили і зрозуміли, що могло бути тоді на Харківщині. Але, слава Богу, не сталося. Але це розповідь не про війну, кажуть актори вистави, а про життя. Тому тут не тільки сумні сцени, а й спогади про те, як люди вміли відпочивати та веселитися. Саме в цьому місія проєкту «Листи 2018» – розповідати про важливі і болючі проблеми. Улиці в нашому поселку ніколи не пустіли. Весела метушня по утру змінялася поєдними вечорами в місцевих парках і скверах. Я пам'ятаю, як ми збиралися веселими компаніями. І коротали вечора під дзвінки «Дар». Незвична подача не залишає байдужими глядачів. Це неймовірний перформанс для Харківської області і для міста Харкова. Я думаю, що наша молодь буде дуже глибоко вражена. І це дуже, дуже прості речі, але дуже непросте виконання цих. Окрім Харкова, виставу вже побачили Київ, Житомир, Одеса та Дніпро. На розсуд харківської публіки вистава буде представлена сьогодні та завтра. Ольга Жуковіна, Віктор Серіков. Вечірні новини. Харківське мистецтво представлять на Західній Україні. Сьогодні арт-об'єкти, які стануть частиною культурного форуму «Слобода культ», відправлені до Закарпаття. Свідками того, як харків'яни готуються до мистецької події, були наші кореспонденти. Площа Свободи, будівля Єрмілов-центру. Саме звідси розпочинається тривала мандрівка харківських арт-об'єктів на Західну Україну. Сьогодні культурне надбання Слобожанщини обережно вантажить до цієї гігантської фури. Кожен арт-об'єкт, щоб раптом не пошкодився у поїздці через цю країну, ретельно загортають у плівку. Всього ж на Західній Україні побачать більше 300 культурних артефактів Харківщини, починаючи з 20-х років 20-го століття і до наших часів. Це, зокрема, живопис, культура, фото, документи. Серед учасників, як знані митці Віктор Гонтаров, Віталій Куліков, Борис Михайлов, Сергій Братков, так і поки менш відомі широкому загалу. Форум продовження традиції культурного обміну між регіонами започаткованої 4 роки тому. Ці ідеї вже майже, скільки в нас, 8, вже 4 роки, бо перший форум був присвячений культурі Донбасу, і це була така безпосередня реакція на цей болівий шок. Це такий форум, який торкається найбільш болючих проблем, які стосуються цього регіону, і які там, бо розумієте, кожен наш регіон, як ми з'ясувалися, живе в своїх там стереотипах. Ну, здається, що якщо б там 25 років тому і була якась там спільна культурна політика для всієї України, то, може, і не було б тих обставин, яких ми живемо зараз вже декілька років. У 2016 році мистецтво Західної України у рамках форуму представляло у Єрмілов-центрі у Харкові. Тепер зустрічний крок. 100 подій протягом 2 тижнів в Ужгороді та Мукачевому. Близько 150 учасників зі Слобожанщини, Західної України, Київщини, Полтавщини. Програма культурного форуму на заході країни щільно насичена подіями. Окрема увага – відомі далеко за межами першій столиці Харківській школі фотографії. Харківські фотомистецтво презентують одразу на кількох майданчиках. І буде представлена виставки, дві з них молодих харківських фотографів Поліни Карпової з проєктом «Pretty Ghetto» і проєкт молодого фотографа Ігоря Чикачкова «Спі», його нова серія, яка ще ніде не була представлена. Откроється виставка представителя второї волни Харківської школи фотографії Михаїла Підана. У рамках форуму «Слобода культ» також відбудуться зустрічі, дискусії, концерти і вистави, кінопокази з обговоренням, модний показ та фестиваль «Сковорода-фест» для всієї родини. Організатори говорять, попередні культурні інтервенції вже дали результати. Започатковані у культурній колаборації між регіонами проекти працюють і після форумів. Ірина Дергусова, Віктор Серіков. Вечірні новини. На сьогодні все. Завтра на нас чекає тепла сонячна погода, плюс 26 градусів вище нуля. Вдягайтеся по погоді і не забувайте про сонячну посмішку. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розповімо про події, які змінюють нас. Хай вам щастить!